Відбулася сесія Львівської облради і зовсім не просто йшов процес утворення територіальних громад. Ви знаєте, якщо порівняти з минулим роком, коли всередині 2015 року формувалися перший раз територіальні громади, то цей процес проходив просто ідеально. Тому що я пам'ятаю, які перипетії тоді були в залі, але тоді було сформовано перших 16 об'єднаних громад. І сьогодні на досвіді цих людей ми бачимо як позитивні речі, так і ми бачимо дві проблемні громади, де були допущені помилки, і це треба чесно визнавати. Але сьогодні вже прийняті плани по об'єднанню громад в 14 з районах з 20. І я хочу сказати, що це справді є добрі і правильні рішення. Я хочу сьогодні звернутися до людей. Не треба сьогодні критикувати. Треба сьогодні подумати, як краще. Тому що, якщо ми сьогодні приймемо неправильні рішення, то це відобразиться на житті людей. Я дуже пам'ятаю, коли у мене була сільський голова одного із населених пунктів, і ми з нею довго дискутували. Але єдиний аргумент, який я зміг її переконати, це те, що, напевно, так трапиться, що я ніколи не буду жити в цьому населеному пункті. А є люди, які народились, живуть, і багато з них до кінця віку будуть жити саме так. І люди мають думати не про чиновника в Києві чи в області, люди мають думати про себе, щоб зробити так, щоб вони жили краще. І тоді рішення прийде само собою, бо громада буде утримувати садочок, школу, лікарню, і на це громада повинна мати кошти. А тому вона повинна бути, оце важливе слово, самодостатньою. Вона повинна мати достатню кількість грошей. Тому я дуже прошу людей, щоб думали в першу чергу про себе, і коли сьогодні ми підходимо до цього процесу, щоб вони ще раз подивилися, як краще буде для тих людей, які живуть на місці. Ну і ще одна дискусія, яка торкалася Львова, насправді дискусія дуже проста. Львів є третиною Львівської області. Львів є центром Львівської області. І під час творення об'єднаних громад ми повинні зробити так, щоб було добре не там всім, окрім Львова, чи не одному Львову, а більше нікому. Ми повинні зробити так, щоб було добре будь-якому населеному пункту області. І людина, яка живе за 100 кілометрів від Львова, відчувала свої можливості і відчувала можливості добре жити, так, якби вона це жила в самому Львові або недалеко від міста. Міський голова Львова запропонував створити агломерацію. Сесія це не підтримувала. Яка ваша позиція в цьому питанні? Позиція дуже проста. Для того, щоб щось запропонувати, треба мати офіційне рішення. На превеликий жаль, міська влада Львова проспала 2 роки, коли творилися об'єднані громади. І сьогодні немає навіть рішення сесії міської ради про те, що є от така пропозиція, от так зробити. Але абсолютно нічого не втрачено. Тобто будуть самодостатні громади навколо Львова, є самодостатній Львів, і ніхто нікому не заважає в будь-який момент сісти і домовитись. Але це буде домовленість людей, які розуміють, що таке рішення треба прийняти, щоб добре було не комусь одному, а щоб добре було, чи хоча б, щоб це не шкодило всім, хто бере участь в такому процесі об'єднання. Обурення викликало рішення міста перенести кінцеві зупинки приміських маршрутів. Дуже часто зараз є пікети, люди не годяться і звертаються до міського голови переглянути цю позицію. Знаєте, я також офіційним листом звернувся до міського голови, а окрім того, зробив ще такий короткий допис у Фейсбуці. Тому що я вважаю, що це не продумане рішення, і мені дуже шкода, що ніхто не зробив висновків із невдалої транспортної реформи 1 січня 2012 року. Я тоді був противником і вважав, що це передчасне непродумане рішення. І сьогодні я вважаю, що це рішення є абсолютно непродуманим. Чому проблема?
Ви ж бачите, що сьогодні люди, які доїжджають до Львова, мають насправді клопоти, тому що їм треба чекати, їм треба пересаджуватися, вони не мають відповідної комфортності доїзду до тих місць у Львові, куди вони хочуть добратися. Але, на превеликий жаль, мають проблему і мешканці міста Львова, тому що на кінцевій автостанції всі люди заповнюють не тільки всі сидячі місця, вони битком забивають весь автобус. І тоді цей автобус уже по дорозі мешканців міста просто не забирає. І виходить, що ми добре зробили тільки тим людям, які мають індивідуальні машини. Але ми не можемо життя будувати для багатих. Ми повинні будувати так, щоб комфортно було для всіх. Тому сьогодні дуже важливо негайно, терміново збільшити кількість міських маршрутних автобусів, які би перевозили людей. Чи для цього треба призупинити рішення? Чи для цього треба різко збільшити кількість автобусів? Це питання уже міської влади. Ми не можемо поступати незаконно. Ми виконали це рішення, яке запропонувала міська влада. Але я апелюю сьогодні до міста, будь ласка, доопрацюйте те, що ви прогавили. Дуже важливо сьогодні збільшити для того, щоб люди в місті, і ті, які приїжджають, і ті, які курсують містом, відчували комфорт від перевезень. Чи вирішене питання уже з новою ділянкою для сміття? Я з цього приводу дам окрему прес-конференцію. Я бачу сьогодні, як треба рухатися. У мене була зустріч із мешканцями села Малихова. Я переконаний, що в листопаді ми запропонуємо відповідне рішення, тому що сьогодні воно складається з двох частин. Перша частина рішення – це є саме Грибовицьке сміттєзвалище. Принципово туди не можна вивозити сміття, тому що, на превеликий жаль, ми ще не знайшли людину, яка, можливо, знаходиться якраз в цьому місці. Друга частина цього питання є в тому, що ми повинні зробити дійсно якісний проєкт. Не так, як підприємство під чиїсь забаганки, то по одному, то по другому, то по третьому. Хочете сміття довозити, то от, будь ласка, проєкт. Хочете землю завозити, вам інший проєкт. Хочете ще щось, то ми підлаштуємось під вас. Насправді вибрати серйозну фірму, яка має в цьому досвід, і зробити якісний проєкт рекультивації. Без цього рухатись насправді не можна. Друга річ – це є утилізація самого львівського сміття. На превеликий жаль, ми сьогодні з позитивного іміджу Львова і Львівщини творимо імідж регіону, який продукує по всій Україні сміття. От останнього тижня знову появилося в інтернеті, що машина, яка висипала сміття у лісі, просто, так видно, доля розпорядила, що вона застрягла, її піймали і притягнули до відповідальності. А скільки таких машин, яких не спіймані, які розвозять і не тільки сміття, а які розвозять негативний імідж Львова по всій Україні. Тому я вважаю, що ми сьогодні повинні запропонувати систему утилізації, яка би забезпечила повну переробку львівського сміття і не дала би будь-яких приводів для того, щоб на Львівщину дивились в Україні негативно. Які питання обговорювалися на нараді освітян? Ми сьогодні, точніше цього тижня, мали такі три великі зустрічі. Перша зустріч – це з директорами шкіл, це 1300 чоловік. Друга зустріч – це з керівниками народних домів, це знову більше тисячі чоловік. І з керівниками дитячих садочків, це є 700 чоловік. Я думаю, що це дуже правильно, коли голова обласної адміністрації безпосередньо зустрічається з людьми. Чує, як і добрі речі, дякувати Богу, вони є. Так само чує і негативні речі. І в свою сторону, і в сторону організації роботи. І це дуже важливо, щоб люди в очі говорили правду. Для директорів перше питання – це є питання сьогодні освітньої реформи. Дуже приємно, що був також присутній заступник міністра, і ми говорили про те, що обсяги капіталовкладень в систему освіти будуть зростати. Зустріч з народними домами говорили знову ж про те, що кожного тижня в кожному народному домі
повинні відбуватися дійства. І люди, які живуть на селі, вони повинні відчувати можливості отримати естетичне насолодження, подивитись виставу, подивитися фільм, не тільки поїхавши до Львова, а в себе безпосередньо. Ну і дитячі садочки. Ми маємо ріст економіки, і це дуже важливо. Практично кожного тижня ми на Львівщині відкриваємо нове підприємство. Але ми розуміємо, що з ростом економіки появляється потреба в молодих людей, в молодих батьків, своїх діточок на період, коли вони перебувають на роботі, передати комусь в руки. І не у всіх є бабусі і дідусі. І тому дуже важливо, щоб разом, коли росте економіка, щоб разом з тим і відкривались дитячі садочки. А взагалі це такі довгі, складні зустрічі, але альтернативи цьому нема. В нашій історії є такі славні сторінки, коли продукція, яка виготовлялася на Львівщині, була популярна по цілій Європі. Вона і є на сьогоднішній момент дуже багато таких зразків. Я от хотіла запитати, чи ці нові підприємства, які ми відкриваємо, до прикладу, в Турції, чи вони зможуть повернути цю славу? В Турції я переконаний, що буде виробляти сири, будуть виробляти молокопродукти, які будуть, за якими будуть стояти черги. Тому що одне питання, коли корова їсть солому, силос десь невідомо де, і зовсім інше питання, коли для того, щоб зробити молоко, а потім виготовити сири, то худоба випасається на полонинах, вона врешті-решт їсть лікарські трави. Ну, це зовсім інші стандарти, які, до речі, підтверджені також і висновками лабораторій. Тому купляйте новий турківський сир. Яка ситуація з виплатою зарплати для гірників? Виплачена заробітна плата за серпень місяць і виплачено 5% за вересень. Я мав дуже відверту розмову з керівниками міністерства. Мені дуже приємно, що міністр енергетики особисто відтелефонував. І так виглядає, що до 10 листопада вже будуть бюджетні кошти, якими ми повністю виплатимо заборгованість по заробітній платі за вересень місяць. В соціальних мережах дуже активно обговорюють вашу декларацію. Та ні, ну чому ж тут особливого? Є насправді два питання. Перше питання, що коли ми купляли квартиру, то ця квартира оформлена на матір дружини, але в декларації ми чесно вказали, що ми нею користуємося. Це, ну, я думаю, що ніхто не буде мати ніколи претензій на цю квартиру. Ми завжди її декларували. Врешті-решт, це єдина нерухомість, якою ми сьогодні володіємо у Львові, і це нормально. Стосовно готівкових коштів, ну, я вважаю, що пропрацювавши 10 років у бізнесі, і це були такі часи, коли гроші заробити в бізнесі було, напевно, набагато простіше, ніж зараз. Я насправді, знаєте, ну, маю певні статки. І я завжди кажу, що, напевно, не маючи цих статків, я навряд чи погодився би працювати навіть головою обласної адміністрації, де зарплата більше 10 тисяч гривень. І, ну, з одного боку це багато, а з іншого боку, ну, я вважаю, що як для голови обласної адміністрації, напевно, це не найбільші доходи, які ти витрачаєш там в силу своєї роботи і інших речей. Тому я не встидаюся того, що ми є забезпеченою родиною, я не встидаюся того, що ми маємо достатні кошти для того, щоб жити і не спокушатися, що тобі в кабінет хтось принесе 100 тисяч чи ще якусь кількість валюті чи поза валютою. Це нормально. Я в будь-який момент будь-кому можу пояснити, звідки взялись ці кошти. Ну і з іншого боку, я вважаю, врешті-решт, ну, ми ж все повинні якби чесно декларувати. Я це робив впродовж 10 років, працюючи державним чиновником. Я це зробив зараз. Буде інша декларація, я також відповім на всі запитання, які є. Ми, ну, не можемо встидатися того, що ми маємо якісь статки. Ми маємо встидатися того, якщо ті статки зароблені нечесно. Немає людини за моїх 10 років роботи у Львові і на Львівщині, хто би подивився мені в очі і сказав, я тобі приніс 10 гривень чи мільйон за вирішення того чи іншого питання. Я тут це говорю сміливо і відверто. Коли проаналізувати декларації чиновників, то така тенденція прослідковується. Всі кошти тримають в готівці.
готівкою, ви не довіряєте українським банкам? Ні, у нас є і заощадження в банку. І в певний період часу, коли, ну скажімо, банки почали не зовсім коректно поводити себе, то ми з дружиною прийняли рішення про те, що частину грошей ми залишаємо в банках, тому що там кожного місяця є відсотки, причому певний період це були достатньо високі відсотки. А частину грошей, якщо б раптом трапилося так, що ну з тим банком щось відбудеться незрозуміле, то звичайно, що частину грошей ми маємо для того, щоб забезпечити себе і уберегти від інших речей. Ну, з іншого боку, я от подивився, мені ж також цікаві багато речей, тобто, на превеликий жаль, хоча там дуже часто мене спонукали, давай тобі купимо якийсь красивий дорогий годинник, ну, але це якби не в цьому щастя. Я свій годинник, до речі, ношу вже 15 років, і я пам'ятаю просто це такий подарунок мого. Це якийсь особливий. Так, це подарунок мого товариша, він мені дуже подобається, тому що він прозорий, він, пам'ятаєте, був ще героєм програми «Хто тут живе?». Його журналісти і з того боку дивились, і з того боку. Але мені подобається, він зі мною, ну, 2001 рік, це скільки років? Так, це 15 років. Це 15 років він зі мною, я його тільки одного разу віддавав у майстерню, ну, це мій. Я не хочу його ні на що міняти. Наступного тижня у нас на Львівщині одна з найбільших подій – це Міжнародний економічний форум. Мені дуже приємно, що Міжнародний економічний форум відбувається під патронатом президента України. Ми очікуємо практично біля 1000 гостей. Будуть підписані важливі угоди. Я сподіваюся, що в рамках форуму ми відкриємо одне із найбільших в Україні підприємств. І це дуже добре. Ну, ми маємо бути найкращими. У нас немає чого стидатися, нам можна сміливо рухатися вперед. Ну, хто, якщо не ми?